Донецька фільтрувальна станція відновила свою роботу. У повному обсязі водою забезпечення Авдіївка, два селища Ясинувацького району і населені пункти на окупованій території, зокрема частина Донецька, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Напередодні працівники станції змогли дістатися робочих місць і відкрити засувку водогону. Нагадаю, роботу на об'єкті зупинили 18 квітня через обстріл бойовиками автобуса з працівниками станції. Було поранено 5 людей. Тепер співробітників ДФС супроводжуватимуть спостерігачі ОБСЄ, повідомили у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій.